Є знижки на Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Це, певно, найпопулярніша світлина шістдесятництва і найзагадковіша. Зроблена у буремні часи, у 1962 чи 1963 роках. Точно вже ніхто і не пригадає, коли. Унікальна вона тим, що ховає за собою деталь, про яку до зими цього року знали хіба що самі шістдесятники. Це фото міг побачити у мережі кожен, хто бодай раз ввів у пошук термін «шістдесятники». Зроблене воно у спілці письменників на початку 60-х років. Особливо унікальний цей знімок тим, що на ньому багато представників тієї когорти. Справжніх друзів. Це Микола Вінграновський, Іван Дзюба, Іван Драч, Євген Сверстюк, Іван Світличний і Ліна Костенко. Саме вона розповіла велику маленьку історію культової фотографії письменнику Радомиру Мокрику під час його гостин до літераторки цієї зими. З легкою, загадковою усмішкою людини, що мусить зараз розповісти велику таємницю, вона запитала у Радомира. «А вам тут нікого не бракує?» «Бракує», – відповів той. «Василя Симоненка». Виявилось, що це виступ в спілці письменників був саме Василя Симоненка, і вони всі чемно, саме вони, власне, сиділи і слухали. Ну, тому що це, власне, були його друзі. Та це були просто вони прийшли послухати нові його вірші. І Симоненко навпроти за столом, як каже Ліна Васильовна, дослівно за декілька метрів сидить обличчям до них і читає ці вірші. А фотограф просто так захопив, що Симоненко не вліз в кадр, грубо кажучи. І від цього факту, здається, світлина має ще більшу глибину, теплоту, символізм і вкотре доводить – покоління шістдесятників – це не тільки про бунт проти системи, але й про неймовірну дружбу та взаємопідтримку.